Військовий ЗСУ, волонтер, капелан, медик чи рятувальник – це все про котів. Дніпровська художниця малює пухнастиків, які боронять батьківщину. Кожен на своєму фронті. Китки мультиплікаційні, наче живі. Та вони не задля забавки. Кожен кіт допомагає українській армії. Твори художниця продає, а частину коштів передає на підтримку Збройних сил України. Патріотичних котиків-захисників бачила наша Ольга Величко. Милі, пухнасті, а в лапах – зброя. Художниця із Дніпра Анна Тітова створила серію малюнків про котиків-захисників. Котик з джавеліном, ну це, всі ж знають, що все, що нам потрібно, там джавелін, свята джавеліна, це все. Тобто це ті, хто займаються саме винищенням танків. Кожна кицька – це прототипи українців сучасності. Кіт-кібервоїн захищає Україну на просторах інтернету. Пілот-пухнастик – це побратим легендарного привида Києва. Він боронить українське небо. Киці-медики поспішають рятувати життя поранених, а шестилапий котик-волонтер допомагає всім і миттєво. Я просто бачила, як люди вкладаються, як вони, тобто, і там було увесь час дзвінки, увесь час шукають турнікети, причому не ті турнікети, які там роздруковують, дуже важливі. Там забувають пити каву, вона у них там розливається, є списки, є аптечки, це все. І цей котик, ну, не можу сказати, що уособлення конкретної людини, але він уособлення того напрямку, що люди роблять. За час війни Анна намалювала вже кілька десятків котів. Найпершого присвятила своєму коханому, який пішов на фронт. Тоді й вирішила, допоки українські чоловіки та жінки борються за свободу України під кулями, її намальовані коти надихатимуть інших захищати державу. Художниця розповідає, малювати відразу вирішила саме кицьок. Кожна – унікальна. Однакові лише очі. Вони теж символічні у синьо-жовтих кольорах. Вони всі майже виконані у так званому чібі-стайлі, коли йде досить велика голова і на тіло йде нестандартна пропорція, як у людини, там 7-8, а, ну, тіла, а 2-3. І тоді вони виходять, тоді, по-перше, іде дуже велика мордочка, яку можна роздивлятися, яка є доброю, яка там щось провадить. І можна, у чібіків вона буває ще менше, там один до одного, тоді не можна зробити деталі, які б я хотіла передати. У творчому світі художниці все, як у реальному житті. Зброю готові брати і жінки. Киці-захисниці в українських вишиванках, ну або ось ця господиня, яка ворога готова гамселити качалкою. А банкою з помідорами збивати російські безпілотники. На черзі в художниці ще один кіт у військовій формі. У нас давно просили бійця спеціального призначення і у нас референсом буде слугувати оцей малюночок. Певно, котичок буде, певно, у окулярах, щоб його не було видно, і зробимо з цього бійця нового котичка. Кожен малюнок створюється в 4 кроки. Спочатку ескіз, далі Анна обводить котика по контуру, потім вже фарбує кольоровими олівцями і на сам кінець знову лайнер, аби провести всі деталі костюму. Так котик виходить рельєфним та мультиплікаційним. Дівчина малює котиків у котячій атмосфері. Сьонечка, ти моя котя, ти моя хороша. Художниця каже, одного котика малює щонайменше 2 години. Далі малюнок сканують і вже електронний варіант можна придбати. Киці-захисниці допомагають нашим захисникам матеріально. Частину грошей від кожного продажу художниця переводить на допомогу армії. За ці котики живемо ми сплачуємо комунальні послуги, ми купуємо їжу, тобто ми підтримуємо нашу економіку, як ми можемо. І також частину я віддаю волонтерам Дніпра, волонтерам України, тим, хто купує зброю і захист в Польщі. І саме я переводжу на рахунок ЗСУ для того, щоб, я кажу, як на патрончики нашим котикам. Це дуже важливо. Саме на патрончики. Я не можу сама стріляти у москалів, але патрончики я можу купити. Хто хоче купити котиків за QR-кодом, який бачите на екрані, можна перейти до електронного магазину Анни. Також обрати кицьку можна і у соцмережах художниці. Малюнок перенести можна на будь-що – шопер, чашку, футболку чи листівку. Створює Анна й котиків за індивідуальним дизайном. Це коштуватиме від 500 гривень. Котики підтримують наших захисників. Будьте вдячні їм і ви. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».